Живим коридором зустрічали загиблого старшого солдата полку спецпризначення «Азов» Богдана Хомовського у селі Дмитрівка Кропивницького району. 26-річний Богдан Хомовський служив у полку «Азов» з 2018 року. Під час повномасштабного вторгнення воював у Маріуполі. Був серед захисників заводу «Азовсталь», розповідає його бойовий побратим. З перших днів війни, з перших часів війни ми майже були разом. Ми були в одній групі, на одних позиціях. Богдан був дуже сміливою людиною. Мене поранило чуть раніше, ніж Богдана, коли мене привезли на Азовсталь. Там вже був Богдан. Він отримав поранення в палець. І все одно його це ранення не останавливало. Він рвався до бою. Він хотів воювати, він хотів захищати свою родину, свою сім'ю, свою доньку, своїх батьків, свою землю. Після виходу за наказом командування з Азовсталі Богдан Хомовський перебував у російському полоні. Торік у ніч 28 на 29 липня загинув під час теракту у селищі Оленівка Донецької області разом з понад 50 українськими бійцями, розповідає голова громади Наталія Стиркуль. Він мав великий авторитет серед всього населення. У ці всі 9 місяців були в очікуванні кожній сім'ї, кожній родині. Сподівалися на чудо, але чуда не відбулося. Це був четвер на минулій неділі, коли прийшло підтвердження ДНК. На жаль, мама навіть тоді не повірила. Вона ще в суботу знайшла в собі сили для того, щоб поїхати у Київ. Вона там побачила, ви розумієте. Після прощання у центрі села біля будинку, де Богдан Хомовський жив з родиною, відслужили панахиду. Прийшли рідні, друзі і побратими бійця. Це почуття патріотизму, його було характерно для нього це шкільної парти. Він цікавився історією України, багато читав, очолював секцію військово-патріотичного виховання при шкільному парламенті. Його любили однокласники і називали душою класу. Його мама – моя колега. Ми знаходимося в одному методичному кабінеті і поряд наші столи. І я цю трагедію бачила кожного дня в плані того очікування, що, можливо, неправда, що, можливо, живий. Була на це надія. І надія була до останнього. Богдана Хомовського залишилися батьки, молодший брат і дружина з донькою. Поховали бійця на кладовищі у селі Дмитрівка. За інформацією голови громади, попрощатися з Богданом Хомовським прийшли півтисячі людей. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне, новини, Кропивницький.